Вітаємо, вітання! Продовжимо інформаційну добу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Моніка Соробей. 3 години тому в середмісті Херсона перед кінотеатром «Україна» почалася акція «Хвиля гніву». Зібралися представники профспілкових організацій, щоб висловити протест проти прийняття нового закону про працю. Подібні заходи відбулися в інших містах України. Як все пройшло у Херсоні, бачила наша Наталя Тимофєєва. Вона готує свій сюжет до ефіру. Поки про нього коротко. Чому новий закон про працю викликав обурення у членів профспілкових організацій, розповів голова Херсонської міжголузевої ради профспілок Анатолій Добровольський. Проти антинародних законопроєктів, які направлені на погіршення життя людини праці, також в цих законопроєктах дуже скорочуються наші профспілкові обов'язки і наше право на захист людини праці. Основні вимоги – це відкликання законопроекту 2608. Тривають новини, і далі ви побачите. 5 шкіл в Олешківському районі, з них 3 у самих Олешках, зупинили навчальний процес через відсутність опалення. У Херсонському дитячому садку 34 впало дерево, стара тополя пошкодила паркан та пішохідну доріжку. П'ять шкіл Олешківського району, з них 3 у самих Олешках, залишились без опалення. Від сьогодні там призупинили освітній процес. Аліна Мокляк далі. Як бачите, навчальні аудиторії вільні, дітей немає. Сьогодні на ночі. В Олешківській гімназії навчаються 867 дітей. Директорка Ольга Лаухіна розказала, рішення про призупинення освітнього процесу з 30 січня по 7 лютого включно було прийнято під час засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Згідно річного плану роботи, педагогічні працівники залучаються до методичної, науково-методичної, організаційної роботи. Батьки попереджені про призупинення освітнього процесу. Педагогами розробляються зараз заходи, індивідуальні завдання для дітей, домашні завдання, які діти зможуть самостійно опанувати навчальний матеріал в період призупинення освітнього процесу. Євгенія Демченкова – мати 2 дітей. Старший син – учень 1 класу Матвій. Від сьогодні не ходить до школи. Якщо така ситуація, то ми почекаємо. Сказали, ніби чекати 10 днів, тож і будемо чекати. Навчора попередили, що навчальний процес поки що призупинено. Голова Олешківської районної ради Павло Потоцький говорить, що на закупівлю газу з районного бюджету пішло більше 3,5 мільйонів гривень. Тож гроші є, а газу немає. Проведення процедури торгів займається Центр по обслуговуванню закладів освіти Олешківського району. Тобто це їх прерогатива, вони проводили тендер. Але ви знаєте, що зараз така складна процедура, що є скаржники, тим паче, що там декілька організацій, які брали участь в цьому тендері. Вони подають скарги в останні дні, буквально там лічені хвилини, от як остання зайшла скарга в 23:30, останній день. Антимонопольний комітет відповідно розглядає фактично всі ці скарги також в останній день. Наприклад, якщо строк розгляду 10 днів, він на 10-й день розглядає. Сьогодні також антимонопольним комітетом останній день його, чи приймає він цю скаргу до розгляду, чи не приймає, він також буде вирішувати. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Центру з обслуговування установ та закладів освіти Олешківського району Микола Литвиненко пояснив, як проходила процедура закупівлі. Сама процедура закупівлі була проведена ще 18 листопада і очікувана дата підпису договору, ну, це було десь 21 грудня, це з урахуванням усіх скарг. Ну, так трапилось, що почались скарги від постачальників, ну, можливих постачальників, і наше законодавство не передбачає ніяких там штрафів для цих постачальників або за якісь необґрунтовані скарги, скажімо так. Тому процедура закупівлі і затягується. Скільки вона буде затягуватись, ну,
нам на сьогоднішній день це невідомо. Окрім проблем з газопостачанням, у школах району близько 20% дітей відсутні через хвороби. Через це навчання в освітніх закладах поки що зупинили на 10 днів. Ми сьогодні чекаємо, чи буде антимонопольним комітетом прийнято до уваги чергова скарга. І за результатами тоді будемо бачити, до кінця, я думаю, дня ми будемо бачити, що нас далі очікує. Якщо буде вирішено проблему з газом, з постачанням, наприклад, до понеділка, то не питання буде відновити ці всі заняття в звичному режимі. Аліна Мокляк, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. На території дитячого садка номер 34 у Херсоні впало дерево. Це сталося вночі. Про цей випадок о 5-й годині службу надзвичайних ситуацій повідомив охоронець. Стара тополя пошкодила паркан і перегородила пішохідну доріжку. Завідувачка дитячого садка Галина Степанова каже, що неодноразово писали листи до управління освіти, що на території є дерева, які треба спиляти, а це 41 тополя. Є й дозволи на це. Проблема в тому, додає жінка, що немає під'їзду для машини, а спиляти дерева можна тільки з автовишки. Приїжджали люди з автовишкою. Приїжджали люди з автовишками. Вони дивилися і назвали суму, яку ми самостійно сплатити не можемо. Останній раз мені сказали 400 гривень за годину. І це тільки робота автовишки. Порахуйте, скільки годин автовишка буде працювати. Точно більше години. Мені хлопці сказали, що одне дерево коштуватиме від 4 до 6 тисяч. Услуги автовишки – одне дерево – 4 тисячі. Послуги автовишки – одне дерево – 4 тисячі. Сюди ніхто не хоче їхати і братися за ці дерева. Це проблематично. Сюди не під'їхати машиною. Олександр живе поруч з дитячим садком. Обурюється халатністю комунальних служб. Нікому до цього діла немає. Пишіть бумаги. Нікому до цього немає діла. Пишіть листи, а потім вирубуйте. А воно стоїть трухляве. Повністю всередині сухе. А тут машини, тут діти, це ж садок. У нас у будинку молоді сім'ї живуть, багато дітей, десь сімей 15. Все стоїть, нічого не робиться. Усі служби розводять руками. За словами завідувачки садка, прибирати дерева будуть самотужки. Вопрос вирішився так, що... Питання вирішили так. Якщо вона на вашій території, то ви самі її пиляйте, ніби ми приватна організація. Зараз відгукнулася людина, це один з батьків. Він часто нам допомагає. Він сьогодні має прийти і розпиляти це дерево. Він його і вивезе. Ольга Ляшенка, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні відбулась прем'єра вистави «Як папуги стали різнокольоровими». Підготували її актори інклюзивного театру. Звичайна роль – особливий актор. На прем'єрі побували кореспонденти Суспільного. Безобразие! Хто розрішив мене тривожити? А ми хочемо вас покрасити! Вот еще придумали! Зачем? Почему? Вот покрасим, и я перестану вас путать. Согласны? Наталія Гайдай розказує, що для її доньки Марії це друга вистава в інклюзивному театрі. До цієї прем'єри готувались з жовтня минулого року. Ми дуже нервничаємо. Ми дуже нервуємось перед прем'єрою. У нас хореографічний виступ у ролі зірок. Я дуже вдячна бібліотеці, що вони надали нам тут можливість спілкуватись, оскільки цей інклюзивний театр потрібен не тільки дітям, а й нам, батькам. Ми тут спілкуємось, відпочиваємо душею, знаходимо друзів та однодумців. І тут нас всі розуміють. Цей сюжет повністю дивіться у наступному випуску. Це все. На цю годину підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. До зустрічі о 19:00.